Нову модульну підстанцію встановили в Миколаєві для того, щоб мікрорайоном Намив береговою зоною курсували тролейбуси. Повноцінно ця точка енергії запрацювала з середини липня, коли запустився тестовий режим тролейбусної лінії у віддалений район міста. Підстанція вже зібраною встановлюється у бокси. На неї подається напруга з кабелів без спеціальних налаштувань і все готове до експлуатації. Це простіше, ніж зі старими 20 станціями, які працюють по місту, говорить речник комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Юрій Христенко. Вона зможе працювати і давати електроенергію для тролейбусів, які курсують від ділянки кінотеатр «Іскра» та кінотеатр «Іскра». Там в нас стоїть спеціальний роз'єднувач, тобто він у нас розділяє різні ділянки по місту. Ось він зможе використовуватися для всього берегу та ще невеличкого такого шматочку до кінотеатру «Іскри». Це зможе дуже ефективно використовуватися десь для 20-30 та може навіть 50 тролейбусів у майбутньому. Зручність підстанції і можливості дистанційного обслуговування, говорить Юрій Христенко. Зараз вона живить 24 тролейбуси, які в тестовому режимі курсують 3-кілометровою мережею навколо Намиву. З початку липня маршрути 2, 4, 5, 7 возять пасажирів береговою лінією. Другий маршрут у зв'язку з продовженням карантинних обмежень в нас курсує тільки наполовину. Також існує обмеження, на новій лінії по мікрорайону Намив може одночасно знаходитися не більше 5 тролейбусів. Це пов'язано з тим, що ми ще продовжуємо тестувати, обкатувати нову лінію, нову підстанцію. Близько місяця миколаївці користуються послугами «Миколаїв Електротрансу» по мережі навколо Намиву. Думки щодо доцільності і зручності такої тролейбусної лінії різняться. Це мало бути ще з 95-го року. Ми тільки-тільки дочекалися. Тролейбусом зручніше, набагато зручніше і набагато краще. Неудобно, повинна бути на Таврі. Незручно, тому що на Таврі треба було зробити зупинку, а так зробили незрозуміло де. І от щоб до цих будинків, де ми живемо, сісти на тролейбус, треба йти півкілометра. Це дуже незручно. Незручності виникають і з другим маршрутом. Тролейбуси цього номеру не всі їдуть на берег. Водії отримують сигнал повертати на стоянку чи їхати далі від диспетчера, вже коли під'їжджають до кільця. Четвертий, п'ятий вони їздять постійно на берег, а другий – ні, так як других багато, їх фільтрують. Ми оголошуємо, що на берег не їдемо. Позаду, наприклад, двійка йде чи попереду, вони пересідають. Тестовий режим планують завершувати і повноцінно запускати усі тролейбуси і нову підстанцію на початку вересня. Вже тоді має з'явитися точний графік маршрутів для зручності пасажирів. Тетяна Макушева, Євген Сіржук. Новини на Суспільному. Миколаїв.